Друзі, привіт, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас в цій студії працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. В Україні ростуть зарплати. Державна служба статистики оприлюднила дані за другий квартал 2023 року. Середньомісячна заробітна плата склала 17 176 гривень. Це на 25%, трошки більше, ніж 25%, більше, ніж за аналогічний період минулого року. Максимально зросли доходи у працівників водного транспорту на 83%. Майже на 70% стали багатшими робітники торгівлі та льотчики. А от найменший приріст зарплати – лише 9% в галузі охорони здоров'я. Там середній місячний дохід складає близько 14,5 тисяч гривень. Трохи більше пощастило освітянам і митцям. У них зростання 9-12%. В абсолютному вимірі найбільше отримують працівники в сфері інформації та телекомунікацій – 36,5 тисяч гривень майже. Найменше – бібліотекарі та співробітники музеїв. В середньому – 9 615 гривень на місяць. Про те, які нині професії затребувані, можливо, в контексті там і нового навчального року, і вступу нинішніх випускників, і взагалі тих, хто хоче переорієнтуватися, ймовірно, опанувати новий фах, на що особливо треба звернути увагу, про це будемо говорити далі, тому не пропустіть, це надзвичайно важливо, якщо хочете змінити своє життя на краще. Отже, з нами на зв'язку Сергій Марченко, засновник рекрутингової агенції «Борщ». Смачною назвою агенція, провідний експерт ринку праці. Вітаємо вас, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава. Отже, чи справді зарплати в Україні ростуть? Якщо вони ростуть, то в яких секторах, можливо, у вас є більш точні цифри, ніж назвали ми? Будь ласка, поділіться останньою інформацією. Бо новина радісна, чи все так справді світло і райдушно? Все не так світло і райдужно, бо оці зростання заробітних плат – це, по суті, реакція ринку праці на маленьку кількість людей на ринку. З початком масштабного вторгнення кілька мільйонів українців виїхали за кордон. Серед цих людей, більшість людей – це люди працездатного віку. Це саме ті люди, які працювали в нашій економіці. І їх зараз бракує. Багато людей пішли на фронт. Армія України збільшилася з приблизно 300 тисяч людей, які були на момент вторгнення, до більш ніж мільйона зараз. Це теж люди працездатного віку, які працювали і які зараз вимушено покинули економіку України і захищають нашу землю. Тому на ринку є великий дефіцит людей, дуже великий дефіцит людей. І цей дефіцит людей – він спонукає роботодавців піднімати заробітні плати, тому що конкуренція за тих людей, які залишилися на ринку, зростає. Саме тому оці цифри. І от ви назвали цифру 25% зростання. По суті, це зростання навіть не за рік, а по суті це зростання з початку цього року. Тобто у другому кварталі цього року, з початку цього року, є приріст більше 20%. Це дуже великий приріст. Пане Сергію, давайте ми трошки розділимо ці теми. От ви сказали, що є певний дефіцит кадрів. У яких галузях? Чи загалом, в принципі, ми маємо його? Загалом, в принципі. Я приведу вам приклад. От така вакансія, як бухгалтер, яка завжди була дуже тривіальною. Бухгалтерів дуже багато. Зараз ми недавно закривали цю вакансію, стикнулися з жахливими проблемами. Бо віддалено є кандидати, які готові працювати віддалено. А тих людей, які реально зараз є в Києві і які зараз можуть відповідати тим вимогам, які просив наш клієнт, було дуже великою проблемою знайти. І це було дуже... Да, тому загалом... Пане Сергій, тобто вони виїхали. Бухгалтери – це та категорія, та професія, які виїхали переважно з України чи, можливо, з Києва, якщо ви шукали в столиці цього фахівця, який би працював вживу? Ну, так склалося, що гендерно бухгалтери – це переважно жінки. І жінки переважно віком 30-40 років, у цих жінок переважно є діти. І ці жінки з дітьми – це перша черга тих людей, які ховалися від війни на Заході. І їм довелося робити релокейт або в Європу, або в західні області України. Тому, якби, да. Ваша теорія, мені здається, вірна. Мені здається, що саме тому, що люди виїхали, були віддалені люди, які були готові працювати віддалено, але не було тих, хто міг реально ходити в київський офіс. От в цьому проблема. А окрім бухгалтерів,
хто ще поїхав? Або хто бажає працювати все ж таки дистанційно, і на кого є запит, але нема пропозицій? Дуже великий запит зараз на психологів. Ви теж, здається, зачепили цю тему. Психологи, потреба психолога з початку вторгнення зросла більше, ніж в 3 рази. Профільні асоціації психологів б'ють на сполох, тому що дуже багато людей потребують психологічної допомоги. Традиційно шукають IT-фахівців. Я тут трохи не згоден з цифрами, які ви назвали, статистики. Ви говорили, там близько 36 тисяч середня заробітна плата в IT, але в IT насправді для початківців вхід починається з $1000. Це 40 тисяч гривень і вище, це тільки для початківців. Насправді IT-вці в середньому заробляють близько $2000, за моїми даними. Ось також великий попит на інженерів. Ми зараз говоримо про армію дронів. Ми зараз говоримо про те, що Україна повинна виграти цю війну, ставши технологічними. А для цього треба інженерні кадри. І нам критично не вистачає інженерів, проєктувальників, конструкторів, які могли б працювати над новими спроможностями України в цій війні. І хоч ми маємо зараз великі успіхи по безпілотникам, але таких людей все одно не вистачає, і попит на них великий. Ну і знову ж таки, для промисловості теж ці люди потрібні, бо велика частина промисловості в нас зараз або в зоні бойових дій, або недалеко від зони бойових дій, що не дає можливості нормально планувати роботу. Тому зараз багато підприємств роблять релокейт на Західну Україну, і саме на Західній Україні зараз дуже бракує інженерних кадрів. А от ми якраз зараз про регіони давайте поговоримо. До нас у студії долучився Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаємо. От якраз давайте про регіони. Чи можна якусь картину загально взагалі уявити, що от є певні регіони, в яких перенасичений ринок праці, наприклад, і де важче знайти роботу, а є де навпаки є дефіцит. Ну от чи і наскільки динамічно змінюється ця картина від початку повномасштабного вторгнення? Друзі, ну давайте спочатку загальна рамка. Да? Загальна рамка в нас, звичайно, перед усе ми маємо відмітити, що в зв'язку з повномасштабним нападом Російської Федерації зменшили взагалі кількість працездатного населення на ринку праці. Так. Да. І це такі базова умова, від якої ми відштовхуємося при будь-якому аналізі. Як щойно зазначив шановний експерт, частина, особливо там жінок працездатного віку, да, разом з дітьми, вони з безпекових міркувань вимушені були виїхати поза межі України. Там чоловіча частина населення багато була мобілізована або задіяна все ж таки в структурі Збройних сил України. От. Тому ринок праці, він так чи інакше звузився. І от тут цікава історія, що так, ми бачимо тенденцію до збільшення заробітних плат, в принципі, майже в усіх галузях економіки і напрямках. Але це здебільшого пов'язано не з тим, що в нас росте економіка, чи не суттєво зростає бізнес, а саме з дефіцитом кадрів. Тобто бізнес готовий платити більше людині, яка дійсно працює не дистанційно, а так би мовити, да, офлайн, і відповідно взагалі є кваліфікованим працівником, який може закрити певну ділянку. Якщо брати регіональний принцип, ну абсолютно очевидно, що так звані прифронтові регіони, там більше дефіцит, це Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина. Це абсолютно очевидно, так? От. Але насправді і в відносно спокійних регіонах Західної України також є великі проблеми. Тому що, знову ж таки, з однієї сторони, релокація бізнесу на Західну Україну, ну там збільшила кількість податків, про це зменшила кількість непрацевлаштованих. Але з іншої сторони, якщо ми говоримо про машинобудування, якщо ми говоримо про якісь складні виробничі процеси, до них потрібні кваліфіковані працівники. А вони здебільшого, знову ж таки, де концентрувалися? В великих містах. І якщо вони переїхали, припустимо, в маленьке там село Галичини, то вони кваліфікованих працівників будуть збирати по всій області, їх розвозити щодня. Знову ж таки, і от це останнє питання таке для біглого максимально.
реально швидкого аналізу, це працевлаштування в сільській місцевості та в місті. І якщо в місті ще є звідки брати отой кадровий резерв, хоча це також величезні проблеми і з будівельними спеціальностями, і з варювальниками, і та багато з чим, ну, насправді, майже зі всіма напрямками, то в сільській місцевості це вже, в принципі, носить такий майже катастрофічний характер, адже працювати багато де, багато вакансій і в органах місцевого самоврядування, і в державній службі, і в бізнесі, просто вони висять без, відповідно, подачі заявок, і просто багато в чому немає ким перекривати. Банальний приклад, багато тендерів на ремонт там шкіл зараз поточний, да, десь садочків, десь якась крівля прохудилася, да? Ну, якісь такі банальні поточні речі, я зараз не кажу про там стадіони і так далі, да? Так що ви думаєте, на ці тендера багато коли, особливо в сільській місцевості, не можуть знайти підрядника? А коли таке було? Ну, тобто, насправді, хоча тенденційно є збільшення заробітних плат і зменшення непрацевлаштованих людей, і бачили зростання ВВП за цей рік там на 5,5%, але, ну, насправді ми бачимо на ринку працевлаштування таку досить системну кризу. Я думаю, що з неї виходити потрібно поступово, і на цьому приділяти потрібно значно більшу увагу нашому уряду. Пане Олексію, ну, бачите, з вами точно погодиться НБУ. Ви згадали про робітничі професії, про будівельні професії. От, насправді, в своєму останньому інфляційному звіті, що пише НБУ? Збільшується кількість підприємств, які відчувають дефіцит кваліфікованих працівників, зокрема, в будівельній галузі, переробній промисловості. І ці тенденції свідчать про значні структурні дисбаланси на ринку праці, зазначають в НБУ. Давайте долучимо до нашої розмови Ілюни Сходовської, економіста, керівника аналітичного напрямку мережі АНС. Пане Ілля, вітаємо вас. Доброго дня. Для початку, які виклики зараз на ринку праці українському ви для себе виокремите найбільші? А потім вже будемо говорити про те, як з ними справлятися, можливо. Ну, перше, це виклик кваліфіковані працівники. Частина, особливо жінок, вони виїхали за кордон. Відповідно, створюється потреба в цьому контексті, що ці люди на сьогоднішній день необхідно знайти їм заміну. Другий момент – це те, що працівників мобілізують, особливо технічних спеціальностей. І як результат цієї мобілізації – деякі підприємства не можуть знайти ключових людей на свої посади, тому вони їм піднімають заробітні плати для того, щоб вони мали такий фінансовий стимул все ж таки піти відповідно до них піти працювати. Далі потім це питання, ну, шаленої потреби, ще раз, і кваліфікованих працівників це особливо, а робітничих спеціальностей це також є дефіцит кадрів, і цей дефіцит кадрів є значним. Тому що у нас є, ну, я вже сказав, ці два основних виклика. А другий ще один – це такі структурні зміни, структурні регіональні зміни внаслідок війни. Те, що у нас ближче до фронту, там підприємства просто не працюють. Те, що могли, вони здійснили релокацію на захід. Відповідно, у них на заході України ситуація більш-менш нормальна. Пропозиція достатня, заробітна плата високі, людей багато. Тобто, іншими словами, ситуація на заході країни є прийнятною. А ситуація ближче до центру, до сходу країни, до півдня країни, ближче до бойових дій – то там вона є тих підприємств, які знаходяться навіть в умовній безпеці по відношенню до фронту, вони мають проблеми з наймом працівників, тому що люди не всі готові повертатися, все ж таки вважають, що є певні небезпеки тощо. Тому саме головне це, по-перше, і створювати робочі місця, відновлювати підприємства, забезпечувати безпеки, пропонувати високі заробітні плати, відповідно. І це б тоді вирівняло ту ситуацію негативну, яка зараз є на ринку праці. Пане Олексію, ви посередковано зачепили тему повоєнної відбудови, і відбудови, яка триває вже. Ну, і от ви правильно абсолютно зазначили, що подекуди навіть на цю відбудову вже зараз, першочергово, вже немає працівників. Так? І так. Тому кому це виконувати, цю роботу?
як щодо повоєнної, так, в нас є дуже велика візія, велике бачення того, як ми будемо відновлювати і загалом навіть не відновлювати, а певно, що робити наново цілі населені пункти, адже неодноразово оновлювати, або взагалі новий проєкт, так і просто з нуля перебудовувати. Якщо в нас не буде кому, хто може тоді виконати цю функцію? І чи не приходимо ми до того, що нам доведеться, ми просто про неодноразово вже говорили про це, що є один з планів на майбутнє, що нам навіть доведеться залучати, там, наприклад, громадян інших країн? Давайте будемо реалістами. Це не виключено. Я б це абсолютно не виключав. Тому що ми від звичайних економічних тенденцій, попиту та пропозиції, ми ж нікуди не дінемось. Якщо буде попит на виробничі спеціальності, а не буде пропозиції з ринку праці, то ця пропозиція буде покриватися за рахунок іноземців. Угу. Це абсолютно очевидно. Це бізнес. Це не фізика в кінці кінців. Це принцип сполучених сусудів. Нікуди від цього не дінешся. Але, звичайно, ми маємо розуміти цю проблематику і її максимально мінімізувати. Якщо ми говоримо так про іноземців, з яких країн це можуть бути люди? Це ж абсолютно очевидно. Зрозуміло, україномовних за кордоном не українців дуже мало. Це зазвичай, скоріш за все, будуть російськомовні. Це, скоріш за все, може бути Середня Азія, можливо, частково Близький Схід, можливо, навіть Африка. Африка менше, я думаю, все ж таки на ці країни пострадянського простору буде фокус, тому що є якась хоча б вербальна, можливо, комунікація, тому це швидше. Тому суспільство, ми маємо вже з ним комунікувати, що в нас дійсно є ці проблеми. Дивіться, знову ж таки, відносно технічних, робочих спеціальностей, зараз уряд робить, і це абсолютно правильно робить, робить акцент на технічну освіту, на технічні спеціальності, на середню, відповідно, освіту. І, в принципі, за досить короткий час ми можемо навчити достатню кількість своїх кваліфікованих кадрів, щоб закрити оці базові потреби. Але є інші більш складні питання. Інженери, лікарі, англомовні люди у всіх галузях. Ми ж чудово розуміємо, якщо людина англомовна, то вона з великою вірогідністю буде пробувати себе десь за кордоном. Тим паче в форматі війни. Будемо реалістами, знову ж таки. Частина повертається, частина затребувана в державному секторі, в органах місцевого самоврядування. Але зарплати за кордоном, там візьміть Британію, Штати, Канаду, Німеччину, та навіть Польщу, вони не співмірні з тими, які ці люди висококваліфіковані з гарним знанням англійської мови і, в принципі, іноземних мов. Вони абсолютно різні. Тому ми маємо абсолютно комплексно вибудовувати відповідно цю новітню політику як для кваліфікованих кадрів, так і, відповідно, для технічних. Пане Ілля, насправді, схоже дуже питання. От знаєте, ми тільки про ці минулому ефірі говорили про те, що зараз ініціатива нашого керівництва країни полягає в тому, щоб більше людей знало англійську, і це будуть вимоги і для державного сектору, там, і для правоохоронців, і для збройних сил, для офіцерського складу, і для митників. І отут пан Олексій насправді сказав тезу, над якою я теж замислився. А як так? В нас виходить стратегія держави, націлена на вивчення англійської мови, що може в перспективі ще більше спровокувати відтік людей, які знають іноземну мову, за кордон нашої країни. От тут чи немає якоїсь певної проблеми? Так, і повертаючись до залучення кадрів з-за кордону, теж хотілося б вашу точку зору. Перший момент щодо англійської мови, то треба розуміти, що тоді іноземцям буде легше працювати з Україною. Тобто, коли ви приїжджаєте, вам буде легше вести перемовини, ви можете спокійно працювати з персоналом, ви можете відповідати про європейські мови, відповідно у позиції і так далі. В жодному випадку мова не стане тою причиною, чому людина, там, наприклад, вирішить поїхати за кордон. Основна причина, чому люди вирішують їхати за кордон, це питання рівня життя.
Якщо ви всередині, от, до речі, сказали, що ми там, наприклад, з Африки, вибачте, ну я один міф розвію, який стосується, що там, наприклад, африканці, там вони добрі працівники, вони жахливі працівники. Ну от спробуйте їх найняти, вони не будуть нормально працювати. От ми створюємо для себе певні ілюзії, що там будуть працівники, які захочуть поїхати в Україну, будуть там працювати так, як українці, за ті гроші, які є. Не буде такого. Тобто там ситуація така, що хоч люди є, але недостатньо працювати. Це об'єктивно. Тому що тоді б їх давно вже там перейняли в інші країни, більш благополучно, в якій є певний потенціал. Пане Ілля, ми поговоримо ще й з тим, як працювати з різними категоріями гастарбайтерів, якщо будемо їх запрошувати трішки далі. А зараз до пана Сергія Марченка запитання. Пане Сергію, якщо справді ми говоримо, що у нас бракує висококваліфікованих кадрів, то де і як їх брати? Чи це справді зі своїх плекати підвищувати кваліфікацію? Перенавчати, чи можливо оці гастарбайтери якраз кваліфіковані, тоді можемо називати, що це за люди мають бути, з яких країн, якого фаху, якої кваліфікації, може якраз на них робити ставку? Ваша думка? Дивіться, скоріше за все, якщо ми будемо говорити про мігрантів, то для України шлях – це азійські мігранти, це ті люди, які в першу чергу будуть їхати сюди. І я думаю, що, скоріше за все, серед них буде мало кваліфікованих кадрів. А ті люди, які кваліфіковані, тут, як правильно відмітили, навряд чи вони будуть знати українську мову і навряд чи вони будуть здатні повністю, якісно застосувати свої знання тут на практиці без знання мови. На це підуть роки. Я думаю, що не треба видумувати велосипед. Зараз уряд видумує якісь програми, видумує якісь державні замовлення. Мені здається, що всю енергію треба залучити уряду і держави на створення хороших умов ведення бізнесу. Коли будуть хороші умови ведення бізнесу, будуть створюватися нові бізнеси. Ці нові бізнеси будуть потребувати людей інженерних спеціальностей. І бізнес дуже добре показав себе як кузня кадрів. Саме бізнес бере людей без досвіду і робить з цих людей без досвіду спеціалістів. Бо всі знають про проблеми нашої вищої школи, про проблеми особливо великі. У нас останні роки були дуже великі проблеми саме з професійною освітою, з технічними спеціальностями. Бо тих професійно-технічних училищ, які були раніше, ця мережа вже якби зруйнована. Те, що прийшло їм на заміну, воно не виконує свої функції через брак фінансування. Бо підготовка технічних спеціалістів – це велика матеріальна база. Це треба, по суті, мати свої станки, свої машини. Це все коштує грошей. Їх обслуговування теж коштує великі грошей. І вузи, і навчальні заклади просто не витягують це. На відміну від них, бізнес має свою виробничу базу. Бізнес має реальні кейси, на яких люди навчаються. І тому, якщо будуть створені умови до розвитку бізнесу, бізнес, повірте мені, знайде вихід із цієї ситуації. Він знайде людей, він їх навчить, і ми будемо і з бізнесом, і з кваліфікованими кадрами. Дякуємо. Дякуємо, пане Сергію. Сергій Марченко, засновник рекрутингової агенції «Борщ», експерт ринку праці, був з нами. Вдячні вам за вашу експертизу. Так, пане Олексію. Да, я, до речі, продовжу те, про що казав пан Сергій. Нема часу. І, відповідно, потрібно які зробити акценти. Да? Акценти мають бути наступні. Що, да, є великі підприємства. Там під них потрібно навчати певну кількість дійсно технічних працівників. Це так званий кластерний підхід. Да? Тобто, якщо ми на півдні на України будемо все ж таки, да, як ви правильно сказали, оновлювати, перезавантажувати, взагалі там бізнес, скажімо, там відпочинку, да, можливо, залучення інвестицій в той самий міжнародний гральний бізнес. Ну, багато є на зараз перспективних планів. То прямо там, в цьому кластері, потрібно створювати або оновлювати вже діючі по новим, по запитам. Да? Тому що є багато запитів буде від готельних комплексів, від баз відпочинку, від санаторіїв,
це повара, це ну, багато технічних, знову ж таки, спеціальностей. Так що треба збільшувати кількість державного замовлення? Ні, потрібно перш за все визначити кластери. Тобто, на якій території, які є потреби по навчальним спеціальностям. І для того, щоб люди, які вже, можливо, пройшли базово, там, пройшли перший курс, можливо, півтора роки навчання, уже могли паралельно працювати і здобувати там досвід. Щоб коли вони вже будуть готові спеціалісти, вони без проблем просто продовжували працювати там, де вони вже і працювали. Це дуже сучасний підхід, який використовується в усьому світі. А в нас як здебільшого? Є якісь підприємства, є якісь галузі економіки, і є просто відірвані від них навчальні заклади, які просто там випускають когось, кого той ринок на тому місці здебільшого не потребує або може не потребувати. Оцю історію потрібно докорінно вивчити, розкласти ці кластери і переформатувати навчальні заклади. Тоді і людям буде цікаво навчатися, і вони будуть розуміти перспективу, вони будуть розуміти, що вони точно будуть працювати, влаштовані, і тоді якість цих кадрів відповідно буде підвищуватися. Пане Ілля, чи у вас є свої рецепти, своє бачення того, як можна трансформувати ринок праці для того, аби баланс був збережений? Можливо, якраз отака модель, як пан Олексій пропонує, можливо, у вас є свої варіанти? З паном Іллею зараз зв'язуємося, ми є певні проблеми у пана Ілля зі зв'язком. А от, пане Олексію, якщо ми говоримо про перспективи майбутнього, то варто, певно, говорити про те, що в будь-якому разі Україна має намагатися повернути своїх людей, так, для того, щоб поповнити. 100%. Так, і ось тут ми говоримо про те, які вже нині може робити кроки, зокрема, держава, для того, щоб стимулювати українців повертатися і заповнювати ось цей ринок праці. Мені здається, що стимул, мовляв, приїжджайте, в нас є зараз достатня кількість робочих місць. Ну, це один з аргументів, який може, насправді, вплинути на рішення. Це один з аргументів, рішення. Але для того, ну, щоб... Безпековий фактор, вибачте, давайте набрати. Це має, це основне. Ми його не беремо, це вже, так сказати, ну, бо частину вже потрібно нам вже зараз, щоб повернулося, а частину, звичайно, ми будемо намагатися тягнути, так би мовити, за кордону і після перемоги. Тобто не можна сказати, що ця політика виключно направлена на те, щоб повертати людей після нашої перемоги. Вже зараз вони також Україні потрібні. Але чи погодиться швидко людина, яка вже там соціалізувалася, яка вже знайшла роботу? Я не кажу про тих, хто просто сидить на пособі. Да? Таких також дуже багато. От. Але вони що там сиділи на пособіях, що в великій кількості ці люди, повернувшись в Україну, також не одразу підуть на роботу на другий день. Це абсолютно очевидно. Да? Тобто ті люди, які там працюють, вони нам потрібні, щоб вони і в нас працювали. Да? Але має бути довіра, має бути оця комунікація відновлена між державою та людиною. І просто, коли навіть вийде, ну, хто завгодно, да? Міністри вийде з соціальної політики, скаже, друзі, дивіться, от спеціальності, от середня заробітна плата, от конкретні посади, які зараз потребує наша економіка, будь ласка, повертайтесь. Частина повернеться, а частина буде продовжувати думати, тому що немає цієї комунікації. Вона дуже слабка. Спочатку, ну, по досвіду, скажімо, тих країн, в яких багато громадян проживає поза межами країни, це Ізраїль, це Азербайджан, це Вірменія, це Ірландія і так далі, тому подібне. Потрібно вибудовувати комунікаційні зв'язки. Тобто навіть створюється або окрема державна агенція. В деяких країнах навіть цілі міністерства окремі створюються, де через єдину платформу електронну можна це дію продовжити. У нас же є серйозні тут напрацювання. От. І щоб консульства, посольства постійно знайшли кожного, підкреслюю, кожного українця поза межами України і давали йому сервіс, щоб він розумів, що держава про нього думає, хоча він може проживати в Перу. От. Що державі важливо, що він думає. Держава його чекає. Для держави важливо, що він думає, і його голос на виборах в тому числі важливий. От якщо ми цю комунікацію побудуємо, то повірте, багато людей повернеться. Ну, це візія дуже прекрасна, насправді. Можемо почути думку ще й Олексія Мірошниченка, президента Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю.
Але для початку, перед тим, як ми маємо працювати, як держава має працювати з тими, хто виїхав, з тими висококваліфікованими робітниками, працівниками, які ми бажаємо, щоб вони повернулися разом і спільно відбудовували Україну, реалізовували найбільший проект будівельний, напевно, який нас чекає за всі роки нашої незалежності. Перед тим запитаю, оскільки ви президент Конфедерації самороботодавців, з якими викликами зараз зіштовхується бізнес, підприємці, загалом роботодавці України? Ну, я думаю, що цей виклик, мабуть, вже про нього говорили не два і не три рази, і колеги про це говорили. Це дійсно нестача кваліфікованих кадрів. Саме робітничі професії кваліфіковані – це будівельники, це водії, це ті швачки, електрики і таке інше, інше, інше. Це, я думаю, мабуть, один із головних викликів. Другий виклик, я думаю, різниця в заробітних платах. Якщо ви подивитесь середні заробітні плати в бізнесі, бюджеті і ФОПі, ви побачите, що це дійсно є велика проблема. І бюджетна сфера починає конкурувати з бізнесом за переток кадрів. Більш того, бюджетна сфера має привілегії – це бронь. І це теж та проблема, з якою бізнес зіштовхується. У нас є випадки, коли роботодавці, на жаль, відмовляються брати людей на роботу призовного віку, тому що він буквально через декілька днів отримує виклик щодо мобілізації, це є проблемою. Тут нам треба серйозно думати, можливо, переглядати питання бронювання кадрів саме для критичного вузею економіки. А як має відбуватися це бронювання? В яких відсотках? Поясніть, будь ласка, як ви це бачите? Складне питання. Таке треба дивитися на те, що дане підприємство дає або для енергозабезпечення, або для забезпечення продуктами харчування, енергетика, будівництво і таке інше. Тут треба думати про підходи. І можливо, деякі професії вже треба повертати, якщо це є дійсно можливість, але це Збройним силам видніше, тому що відбудова держави, підтримання економіки в нормальному працюючому стані, а ми бачимо, що і держава, і наші міжнародні партнери говорять про те, що економіка повинна відроджуватися, і ми повинні менше думати про зовнішні запозичення, а розраховувати на власні сили. Пане Олексію, але коли ви говорите про бронь, вочевидь, ви говорите передусім про стратегічні галузі. Наскільки я розумію, ті, без яких держава в умовах особливо війни, вона не справиться, так? Абсолютно правильно. Це ж водії, це енергетика, це будівництво. Ну, все, що пов'язано з тим, щоб держава нормально функціонувала і давала тепло, давала воду, давала продукти харчування, давала зв'язок, навчання, до речі, охорона здоров'я. Це ті критичні галузі, які повинні бути, і цей баланс повинен бути витриманий. Угу. Пане Олексію, тут ще питання, ми говоримо про те, кого не вистачає зараз, а от якщо ви зараз, ну, нас зараз дивляться люди, які зараз нині тільки обирають собі майбутні фахи, і от ми розуміємо, що завершать вони власне навчання, там, наприклад, там, за 4 роки, якщо це про вищу освіту, там, говоримо за 5, за 6, там, якщо ми беремо там, магістратуру, наприклад. От якщо так дивитися далекосяжно в майбутнє, так, і знову ж таки в контексті, ймовірно, повоєнної відбудови, які б спеціальності ви порадили обирати для того, щоб точно за 5-6 років бути затребуваним на ринку праці? Чи важко так спрогнозувати? Ні, не важко. Я думаю, що тут треба бути реалістами. Нам треба змінити відношення суспільства до професійної освіти, професійно-технічної, професійної освіти. Тому що в нас на протязі останніх 10-12 років було любою ціною отримати вищу освіту. Угу. Це свого роду соціальний ліфт. Він тебе дозволить тобі бути кращим, знайти роботу, але, на жаль, це не так. А наслідки ми бачимо. В цьому році до системи професійної освіти вступило тільки 101 тисяча дітей, на відміну від вищої освіти, десь біля 400 тисяч дітей. І це є проблема. Як нам змінити цей тренд подолати? Це дуже важлива робота всіх, і батьків, і нас, як роботодавців, і системи освіти, і засоби масової інформації. Ви багато бачили фільмів про, скажімо так, популяризацію робітничих професій. Я жодного не бачив за останні декілька років.
ми говоримо про якісь інші, не проговоримо про це. А будівельники, електрики, слюсарі, токарі – це те, без чого Україна точно не відбудеться. І профорієнтація. До речі, в 27-му року нова профільна школа, вже діти будуть 11-12 клас, і там починається профорієнтація. Про це вже треба говорити і розповідати їм реально, яку професію отримати, яка буде зарплата, де він може працевлаштуватися, які його перспективи. Так, і насправді, я думаю, всім, хто вважає там неперспективною професію робітничу, я раджу якось викликати по інтернету електрика, так? От я нещодавно зіштовхнувся, і ви побачите, насправді, що це доволі таки перспективна професія. Дякую, Олексій Марошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, долучався до нашого ефіру. Спасибі вам. Пане Олексію, власне, як змінювати оце ставлення до робітничих професій для того, аби цей факт він був в пошані? Друзі, мені здається, ми маємо трішечки розширити рамку від суто технічних професій до будь-яких професій, які затребувані зараз на ринку. І це питання ж не в статиці, правильно? Воно ж в постійній динаміці. І чим ближче ми будемо до перемоги, чим ближче ми будемо занурюватись в процеси оновлення нашої країни, тим більше і тим динамічніше ці пріоритети будуть змінюватись. От як на мене, зараз не вистачає якогось міжгалузевого, скажімо, да, можливо, агенції, можливо, при Мінекономіки, те, щоб стягувало, да, як потреби роботодавців, потреби, які йдуть через відповідно цільові асоціації, да, в різних галузях економіки. І от на підставі саме цих потреб формували державне замовлення, от про що ми говорили. А в який бік в нас зараз йде, скажімо так, динаміка? Так? Тобто... Динаміка зараз йде в напрямку технічної спеціальності. І це ми означали, тобто уряд розуміє ці тенденції, він на них реагує. Це змінилося під час війни? Да, ще до війни це змінилося. Але питання в іншому. Багато що йде по накатанні, розумієте, в чому справа? От. А дійсно питання, там, припустимо, вищої освіти, це має бути привілегія. Тобто або ця людина має супер гарно навчатися, або платити за це величезні гроші, або, будь ласка, йдіть безкоштовно на ті напрямки, які зараз важливі для економіки країни. Причому співвідношення, як на мене, має бути десь 70 або 80 на 20 або на 30. Да? Тобто левова частина – це має бути пріоритети держави саме по державному замовленню. Так людям буде, так дітям буде проще, легше. Вони зрозуміють свої перспективи, вони зрозуміють, що так вони підуть безкоштовно навчатися, і вони розуміють, що вони чітко підуть уже на робоче місце після завершення відповідно навчання. Маленький приклад. От я багато спілкуюся в освітній сфері, я сам професор, і з ректорами в тому числі. Не буду говорити, який це навчальний заклад, але це медичний університет, я скажу одразу, щоб просто ви розуміли всю глибину цієї проблематики. Спілкуюсь з ректором, кажу, дивіться, наша асоціація органів місцевого самоврядування готова вас забирати по потребам громад людей вже там з 5-го курсу, коли вже відповідно вони практичні навики починають отримувати. Знаєте, що мені каже ректор? Та, в принципі, в нас це немає в показниках Міністерства освіти, тому ми подальшим питанням працевлаштування, навіть ті, хто навчався на бюджеті, не займаємось по великому рахунку, і зацікавленості в них такої нема. Оцей принцип ми маємо просто зламати, ми маємо розуміти, що ті, за кого платить держава за державну форму навчання, вони точно мають на державу відпрацювати, і це взаємодія вузу і відповідно асоціації, і тих роботодавців, які готові за це відповідно за це лобіювати, і за це потім платити. Тому от в нас цей немає того, що їх об'єднує, якоїсь єдиної платформи, якогось єдиного координаційного центру. І на превеликий жаль ми зараз кидаємось в різні сфери. О, сьогодні потрібні будівельники, давайте робити будівельників. О, завтра потрібні зварювальники, побігли робити зварювальників. А комплексної політики, яка б реагувала відповідно на ринок, на потреби стейкхолдерів, яка б в балансі могла погоджувати ці позиції, на превеликий жаль зараз немає. А наскільки взагалі держава має в
втручатися, скажімо, от в... А чому? Вона не втручається. Ні, вона заохочує. Праці, чи, так, чи так. Вона заохочує. Вона це не втручання. Вона каже, які питання? Йдіть на технічну спеціальність, прям навчайтесь, шукайте собі роботу самостійно, по своєму бажанню. Якщо ви супер гарно навчаєтесь, будь ласка, поступайте в вищий навчальний заклад, якщо вам бали дозволять. В чому тут втручання? Навпаки, вона робить пріоритизацію. Ну, скажу архаїчний, можливо, приклад, да? Але пам'ятаєте, як там всі раніше хотіли стати міліціонерами і космонавтами, да? І льотчиками? Ну, то це ж також була частиною. У нас сьогодні цілий ефір камбеку 90-ті. Я досі хочу стати космонавтами. Я вам більше скажу. Ну, це ж були вчителі, медики, міліціонери, ну, поліція зараз, да? Поліція, це були поважні спеціальності, і держава робила, формувала весь образ, щоб людина з дитини, коли писала твір там в п'ятому класі, ким я хочу стати, коли виросту, щоб вони писали льотчиком, да, там, вчителем. Позитивне пропагування професії. Звичайно. Саме от зараз, на превеликий жаль, тут є майже вакуум. Як оцей вакуум закрити? Чим його треба закривати? Щоб, знову, повертаючись до мого запитання, щоб робітнича професія, вона була в пошані. Це ж не лише високої зарплати, очевидь. Це в суспільстві має відбутися комунікація. Переоцінка цінностей. Говорили, це, в принципі, єдиний координаційний центр, який має займатися і промоцією, і співпрацювати не тільки з Мінекономікою, припустимо, а й з Мінсоцполітикою, з Міносвіти, коли ми говоримо про впровадження спеціальностей і роботою як в вищій школі, так і відповідно в технічних спеціальностях. Це величезний комплекс, це ціла державна стратегія має бути в напрацюванні того, що в нас була реальна кореляція між тим, що потребує ринок і що видають відповідно на освітні заклади для того, щоб максимально цей дебіт сходився з кредитом. Якщо ми дійдемо до цього, то повірте, наш ринок праці, він буде процвітати і заробітні плати будуть постійно підвищуватись, тому що не за рахунок того, що нема кого взяти на роботу, а за рахунок великої конкуренції на одну посаду декількох кваліфікованих працівників. От насправді до цього ми маємо прагнути. І перш за все зараз, звичайно, ми маємо робити і продовжувати акцент на технічні спеціальності. Катю, про що ви зазначали? Пане Олексій, тут наостанок хочеться повернутися до теми повернення українців з-за кордону. Отже, так, створення, зокрема, умов для розвитку в професії, там, безпековий фактор. Про що можемо ще говорити? Так, які кроки зараз робить держава? Адже ми розуміємо, що ми з вами теж неодноразово говорили про те, що зараз європейські країни, зокрема, для того, щоб вирішити свою демографічну ситуацію, вони намагаються інтегрувати українців у власне суспільство. От, скажімо так, які кроки вже робить держава, які в нас ще попереду? Але ж, друзі, вони ж хитро інтегрують. Да? Ну, звичайно, вони нам підставили плече, перший період, давали соціальні виплати, навіть давали житло там, да? І так далі, тому подібне, за що ми їм, звичайно, супер вдячні. Але ж дивіться, що вони роблять зараз. Їм хто потрібні? Кваліфікована робоча сила. Да? Їм потрібно працездатне населення. І далі вони дивляться, хто за рік, за півтора, скільки перебувають за кордоном. Хто проявив себе найбільш яскраво, ефективно, працьовито. Звичайно, хто працює, хто на яких професіях працює, хто яку заробітну плату отримує. І ж подивіться, зараз політика, коли вже відміняють в деяких країнах Європейського Союзу ці соціальні виклади на виплати вимушено переміщеним, по суті, біженцям, з України. Не лише з України, загалом. Загалом, але українці Але вони не відміняють ці виплати людям, які там працюють. Тобто там, цих виплат менше, оскільки людина працює, але вони їх продовжують платити. Тобто вони зробили для себе пріоритизацію. Ті, хто спромігся вивчити мову, ті, хто спромігся знайти робоче місце, і ті, хто працює на, по суті, економіку вже другої держави, отих вони готові залишати. А всі інші, вони помикаються, грошей нема, соціалки немає, і так чи інакше вони будуть повертатися в Україну. Тому це ще додаткові виклики, ми маємо розуміти, що це ще зробить додаткове навантаження на державний бюджет України, оскільки і так він приблизно на 50% дефіцитний. Ну, тобто, дійсно, це та проблема, з якою ми... З однієї сторони, це можливості, з однієї сторони, це великий ресурс,
А з іншої сторони, це велика проблема. Оці дві плюс та мінус потрібно знову ж таки збалансувати і шукати можливості для оцих людей, які будуть поступово повертатися з-за кордону. Можливо, маленький бізнес, можливо, мікрокредитування. Дуже крута штука, закордонна практика, там мікрогранти, особа маленька своя справа, там тобі видають по бізнес-плану там $1,500-2,000. Ну от, і ти відкриваєш або там свій салон манікюрний, або якусь там мастерську, да, по ремонту взуття і так далі, тому подібне. От такі речі, щоб люди максимально могли проявити себе в самозайнятості, так, в бізнесі, і щоб вони тим самим зменшували навантаження відповідно на економіку. Дякуємо, пане Олексію, що допомагали окреслити шляхи і кроки, скажімо так, які в нашої держави попереду. І насправді тема дуже важлива, і будемо ще до неї повертатися. Дякую, що сьогодні були з нами. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас. Професор, дякуємо вам. Дякуємо вам, надзвичайно. Давайте рухатися далі. Зокрема, далі говоримо про ось долю українських біженців в Європі, так, про які процеси там нині тривають. Адже на фоні того, що з одного боку Європа намагається інтегрувати українців для того, щоб вирішити свою демографічну кризу, так, звісно, фахових українців. І з іншого боку, зменшує соціальні витрати для того, щоб певно спонукати людей працювати, зокрема, і зменшувати навантаження на бюджет. Про це от говоримо далі. Конкретно про те, що зараз відбувається в Німеччині. Ця країна з нового року скоротить соціальні виплати всім біженцям. Про таке домовилися канцлер ФРН Олаф Шольц із главами земельних урядів країни. Про це повідомляє Deutsche Welle. Якщо раніше шукачі притулку могли претендувати на отримання допомоги після 18 місяців перебування в країні, то тепер цей термін збільшено до 36 місяців. При цьому розмір допомоги для безсімейних біженців скоротять на 92 євро на місяць. Також вирішено видавати біженцям спеціальну картку для оплати послуг, що обмежить їхній доступ до готівки. Щодо біженців з України, то якщо вони після закінчення 36 місяців все ще будуть проживати в гуртожитках, то будуть отримувати гроші на харчування, але лише в розмірі, цитую, який їм дійсно необхідний. Кінець цитати. В цілому на утримання одного біженця федеральний уряд планує витрачати 7,5 тисяч євро на рік. Там вважають, що скорочення дадуть змогу землями і комунам заощадити 1 мільярд євро та зробити німецьку систему соціального захисту менш привабливою для мігрантів. До яких, скажімо так, наслідків це може призвести, поговоримо із Тетяною Скрипченко, керівницею проєктів групи «Рейтинг», заступницею директора «Рейтинг онлайн». Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаємо, пані Таню. Доброго дня. Наскільки взагалі для початку спостерігається тенденція зменшення соціальних виплат у таких ключових країнах, де найбільше знаходилося українців? І як ви вважаєте, чи призведе це до збільшення динаміки повернення українців з-за кордону додому? Так, насправді така тенденція дійсно є. Ось приклад Німеччини, вже перший, який ми можемо розглядати. Так само у Польщі йдуть вже розмови про те, як змінювати цю систему. Але з іншої сторони, щоб це призвело до дуже суттєвого якогось відтоку чи повернення, тим паче, додому українців, ми не можемо прогнозувати, тому що в кожній країні ситуація своя. Для Німеччини, наприклад, цей крок був дійсно більше зроблений для того, щоб не приїжджали нові біженці, тоді як для тих, хто вже там є, не так багато, що для них особисто змінюється. Ми знаємо, що в Німеччині українські біженці зіштовхнулися з серйозним проблемою бюрократії, для того, щоб їм оформитись, наприклад, знайти квартиру, оформити картки, влаштуватись на роботу. Це все були досить складні такі етапи, які потрібно було пройти, витратити на це багато часу. І якщо вони вже це зробили, то вони все одно будуть там залишатися, бо вони вже зробили достатньо для того, щоб спробувати адаптуватися. Тоді, як звичайно, для того, щоб відкрити двері для нових біженців, їм вже більш складніше буде. Ми знаємо, що багато біженців, які були у Польщі спочатку війни, вони вже переїхали до Німеччини, і їхня кількість збільшилась. Тому, власне, були прийняті такі кроки. Але ж, як і кажу, все одно рівень економічних можливостей для українських біженців в Німеччині залишається значно вищий, ніж він міг бути в Україні чи в іншій країні, наприклад, Східної Європи. Отже, для них рішення залишитись, як мінімум чверть, уже думає над тим, щоб дійсно залишатись там на постійно, і навряд чи це сильно вплине на їхнє рішення.
Пані Таню, а оце рішення Німеччини, що конкретно брати цю країну, воно виправдане про скорочення соціальних виплат? Воно виправдане лише тим, щоб заощадити оцей 1 мільярд євро? Чи тут насправді коло запиту і проблем, які вони хочуть вирішити цим зменшенням виплат, воно ширше? Ну, насправді для них, як ви вже зазначали раніше в ефірі, влаштовувати українців на роботу дуже вигідно. І таким чином вони також їх намагаються простимулювати влаштовуватися на роботу. Наприклад, вивчення німецької мови – це значний виклик для українців. І поки в них немає такого бажання, можливості і потреби, в першу чергу, вивчати німецьку мову, то вони можуть цього не робити. А так, таким чином вони будуть змушені продовжувати шукати собі роботу, і в цьому німці дуже зацікавлені для того, щоб українці влаштовувались далі. І вони шукають всі можливі способи, щоб прибрати для українців будь-які бар'єри для цього влаштовування на роботу. А от якраз про намагання, про спроби так деяких країн асимілювати українців, так які кроки в цьому напрямку роблять ці держави, і чи, скажімо, чи піддаються українці, так чи тримають досі оборону? Так, вони на жаль для нас є досить успішними, тому що знову ж таки, коли ми говоримо про там сум, ностальгію за батьківщиною, це все дуже такі сентиментальні речі. Але якби факти є факти, дохід в них там вищий, дохід у дуже багатьох біженців за кордоном покращився, і ця економічна можливість впливає на бажання залишитись. Також дуже впливає освіта. Хоча ми порівнювали сфери освіти в Україні і за кордоном, дуже багато було хороших оцінок і на користь України, але станом на зараз для тих, в кого є діти, можливість за кордоном навчатися для їхньої дитини, вона переважує будь-які можливості повернення назад. Тобто навіть якщо в тебе в Україні залишається чоловік, але в тебе є дитина, яка повноцінно, тобто не під час тривог, не в бомбосховищі, не онлайн, на повноцінно вчиться в німецькій школі, то для тебе більш важливо буде забезпечити цю освіту дитини там. А загалом, якщо зараз обирати повертатися от в теперішній час, повертатися чи ні, чи залишатися все ж таки в Європі, навіть в країнах такі, як Німеччина, які скорочують виплати, то які зараз настрої в українців, якщо, звичайно, ви володієте цими цифрами, цими тенденціями, поділіться ними. Так, насправді питання, чи я повернусь, для біженця найбільш важке з усього, що в житті йому колись задавали. Тому що тут дуже багато факторів. Перше, безпека. Вдруге, це економічні можливості, які більш доступні за кордоном. Ну і втретє, звісно ж, освіта, саморозвиток і рівень адаптації. Вони досить себе добре там відчувають тепле ставлення до себе, в Німеччині в тому числі. Тому, наприклад, в Східній Європі, в Південній Європі ситуація трошки гірша, в Західній вона досить хороша. Але уже чверть думає над тим, щоб залишатися за кордоном. Третина думає над тим, щоб повернутися, вони дуже хочуть повернутися. Це таких дві крайніх позиції. Все решта – це люди, які думають. Все решта – це люди, які не прийняли ніякого рішення. Це вони дивляться, що буде наступного тижня, що буде завтра. Дивляться, яка ситуація з безпекою, яка ситуація з роботою в країні перебування. І для них це рішення ще досі не прийнято. А якщо говорити про сприйняття всередині України, тих, хто виїхав, і от вони будуть повертатися, наприклад, так, чи є в нас певні перепони для порозуміння? Адже побутує там думка, що давайте так, не буду вкладати відповідь у саме запитання. Чи є певна тенденція щодо сприйняття тих, хто поїхав на початку війни за кордон після їхнього повернення? Про сприйняття тих, хто весь цей час був всередині країни? Так, є певна така дискримінація в цьому питанні, але вона дуже залежить від категорії. Тобто ми говоримо про різні категорії. У нас найбільш позитивна категорія, до якої українці в Україні ставляться чудово, це жінки з дітьми. Якщо виїхали жінки з дітьми, до них ставлення є дуже позитивне, нормальне, це все нормально сприймається, з розумінням, воно там абсолютно більше добре ставиться. Як тільки ми вже беремо інші категорії, ставлення є гіршим. Тобто жінки без дітей, ще досі ставлення досить тепле, але вже гірше, ніж ставлення до жінок з дітьми. Якщо ми беремо чоловіків, то ставлення взагалі зовсім інакше, кардинальна різниця. Тобто там вже більше ставиться дуже негативно і дуже негативно сприймає їх як те, що вони виїхали і перебувають за кордоном під час війни. Якщо ми говоримо вік, порівняння віку, теж є велика різниця. Як для біженців старшого віку українці сприймають їх нормально. Тобто це люди, які були змушені виїхати, покинути. А студентів, наприклад,
сприймають вже гірше. І особливо, якщо це студент-чоловік, одна історія, студентка-жінка, інша історія. Тому ці такі дискримінаційні групи, вони будуть залишатися такими, вони відчувають, причому холодне ставлення не тільки українців в Україні до себе, а і місцевих, наприклад, молодших чоловіків, українців за кордоном, навіть місцеве населення. Власне, пані Тань, от так, дуже ж хочеться зрозуміти, як сприймають українців там, за кордоном, в тих країнах, куди вони виїхали, і чи це ставлення, це сприйняття, воно якось трансформувалося від початку повномасштабного вторгнення і дотепер? Так, ставлення, воно змінювалося. Воно є дуже досить теплим. Якщо ми говоримо, наприклад, Північна Європа, скандинавські країни, ставлення дуже тепле. Якщо ми говоримо про Східну Європу, ставлення вже трохи гірше, тобто Польща, так, країни Балтії. Якщо ми говоримо про Німеччину, Західне, ставлення теж досить хороше, але відрізняється знову ж таки за категоріями. У нас, наприклад, є біженці першої хвилі, є біженці, які нещодавно приїхали. Ставлення до біженців першої хвилі дуже адекватне і дуже тепле, найбільш тепле. До тих, хто приїхав нещодавно, вже воно гірше. Тому що чим більше приїжджає біженців, і людям здається, що приїжджають, вони вже тікають не від війни, а що просто шукають якусь можливість. Тому ставлення до останньої хвилі мігрантів, воно погіршилося. Пані Тетяна, у всіх країнах. За географічною ознакою, так, от яку ви назвали, наприклад, там у Північній Європі, в Центральній, в Східній. Як ви вважаєте, у чому полягає ця різниця? Чому різне ставлення? Так, от, ну, напевно, для наших глядачів може бути дивно, наприклад, як у Північній там, Європі або в скандинавських країнах може бути там краще ставлення, ніж у країнах, які з нами... Ніж, наприклад, Польща, так? Так, да, мають спільний кордон. Так, у нас насправді просто, в принципі, ніколи не було ніяких ні географічних, ні політичних розбіжностей там з країнами Скандинавії, так? Плюс там біженців менше. Ми помітили, що чим більше українських біженців в країні, на жаль, ставлення погіршується, тому що людям здається, що їх стає занадто багато. Вони відчувають їх як конкурентів для себе. Тому це ставлення інакше. Тобто зараз в Німеччині збільшилась кількість біженців. Так само ми бачимо, що трошки погіршується ставлення. У Італії, у Південна Європа також ставлення погіршується. Для італійців все більше вони також відчувають цю конкуренцію, і тому існує таке певне соціальне напруження щодо збільшення кількості біженців. Угу. Пані Таня, якщо говорити про міграцію всередині Європи українців, які виїхали, чи вона відбувається? Наприклад, виїхали в Польщу, але зараз країною проживання обрали, наприклад, більш теплу Іспанію, Португалію чи Італію, або, можливо, навпаки, вони рухаються на північ. От якісь такі зміни ви спостерігаєте? Так, дійсно вони є. Навіть з нашими опитуваннями, близько половини біженців вони подорожували по Європі, поїздили по різних країнах, і багато для кого це вже друга і третя країна перебування. Хтось встигнув навіть виїхати в Канаду, в США і повернутися назад, тому що там складно їм було адаптуватись, так? Хтось виїжджав у Велику Британію, була хвиля виїзду в Велику Британію. Але найбільше це міграція з Польщі до Німеччини. Тобто зараз у Німеччині кількість біженців перевищила кількість біженців, яка була в Польщі. Це якби найближча країна до Польщі, і вони почали туди мігрувати ще минулого року, і зараз ось ця цифра збільшилася суттєво. Були певні країни, які біженці себе гірше почували. Наприклад, ми помітили, що в Іспанії було важче людям знайти роботу, і вони також надавали перевагу сусіднім країнам, виїжджаючи в пошуках більш легкого способу адаптуватися. Пані Тетяно, і наостанок, можливо, є інформація щодо якась тенденція щодо ймовірно там створення сімей за рахунок, наприклад, тих, хто виїхав з українців за кордоном, і вони, наприклад, адаптуються таким чином, що створюють нові родини або от стосунки всередині нової вже країни із місцевими. От наостанок, можливо, є така цікава інформація. Так, так, ми дійсно робили таке дослідження, також у нас було таке питання. Ми дізналися, що з тих, хто мали стосунки в Україні, так, з них вже там кожен п'ятий вже ці стосунки втратив, тобто вони розлучилися, вони розірвали свої стосунки. І частина, близько 15%, завели нові стосунки. А звичайно, це мова йде про тих, в кого раніше їх не було, це там молоді жінки, які знайшли там своє кохання, але це не обов'язково міг бути іноземець. Часто вони заводять також стосунки і, власне, з самими українцями за кордоном. Їм так легше побудувати їх, я так гадаю. І це дуже впливає на фактор повернення. Якщо вони знайшли, завели нову родину, нові стосунки за кордоном,
дуже маловірогідно, що вони розглядають повернення до України. Угу. Дякуємо за таку цікаву інформацію. Тетяна Скрипченко, керівниця проєктів групи «Рейтинг», заступниця директора «Рейтинг онлайн», була з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Ну, а останню годину із вами були Олексій Гомон та і Катерина Деркач. Дякуємо вам. Надзвичайно. Побачимось.